пам'ятний молебень за полеглими героями Небесної Сотні відслужили у Василькові. Містяни прийшли до пам'ятного знаку загиблим героям Майдану та борцям за незалежність України у війні на Донбасі, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя за щасливе майбутнє України. З перших днів до смерті перебував на Майдані житель Васильківського району Олександр Царьок. В день загибелі він йшов у першій шерензі активістів, відтісняючи беркут від барикади на Інститутській. Загинув поблизу Жовтневого палацу. Згадують про героя його побратими, які перебували поруч в епіцентрі побоїща, влаштованого силовиками. У Саші Царька дуже велика родина. Взагалі 6 дітей, 3 дружини. Саша в нас був такий любвеобільний, да, чоловік. Але щоб не забували васильківці цього героя, в місті Василькові є вулиця. Його. Усі, хто пережив ті повні небезпеки героїчні дні, не відпускають спогади. В пам'яті навіки закарбувалися і звитяга побратимів, і якісь дрібні побутові деталі. Тільки заходиш десь в тепло, щоб погрітися, починаєш страшенно випікати очі, все обличчя. Спускаєшся в метро, від тебе воняє газом, дровами, костром воняє, вогнищем. І люди навколо тебе починають розходитися, і дуже багато хто дивиться на тебе з невагою. І два паралельні світи. Це були дні, які кардинально змінили не лише історію України. Ми показали світу, що готові вмирати, але ніколи більше не станемо чиїмись рабами. Саме в ті дні в муках, серед крові та смерті галичани, подоляки, слобожанці та решта стали єдиною українською нацією.